Два чоловіки увійшли в храм молитися. Ісус зраждається. Читаючи це письмо, ми щоразу пізнаємо щось більше про Бога. Бо саме ця книга є сповнена багатства пізнання Бога. Бог новооб'являється у цій книзі. Зокрема, читаючи Новий Завіт, а саме Євангелії, ми розуміємо, чи співживемо із словами, які читаємо щоразу. Кажуть, що Євангелія є автобіографією кожного з нас, де кожен може знайти себе, свою ситуацію, знайти те чи інше вирішення питання, проблеми. Чим більше ми живемо, чи зануримося у слова Євангелії, тим більше вона стає частиною нашого життя, частиною того, що ми робимо щоденно, починаючи з ранку до вечора. Ми недавно з вами переживали час Різдвяний, час сповнений радістю, коли вітали ми з собою Ісуса, який народився у вертепі Вифлеємі. Це народження Ісуса, цей вияв любові до нас ми прийняли з радістю і величали це свято різними піснями, колядками. Ця радість нам давала щось більше, щось, що нас огортає і дає нам у серці мир. Тепер готуємося до іншого моменту в житті церкви. Це час Великого посту, який в свою чергу нас приведе до Воскресіння Христового. Слово Боже, коли читаємо Євангелії, є моментом пізнання Бога. І буквально минулої неділі ми з вами розважали над іншим моментом, коли у Євангелії говорилося про зустріч Христа з Закхеєм. Пригадуємо, що Христос побачив цього митника, цього грішника, який виліз на дерево, і каже: «Злізай, я сьогодні в тебе буду». Можливий момент зустрічі, пізнання Бога і зустрічі з Ним. Зустріч, яка несе за собою певні наслідки. Бо, як було в Євангелії про Закхея, бачимо, що він міняється, він помінявся після того, коли зустрів Христа. Сьогодні Євангелія про притчі про митаря і фарисея нам розкриває інший момент, етап нашого духовного життя. Це є момент молитви, спілкування з Богом. І проведе нам до прикладу Ісус двох людей, які прийшли до храму, так як ми всі сьогодні прийшли до храму, щоб до Бога помолитися. І один молиться один спосіб, а інший в інший. Які між собою цілковито різняться. Вони є між собою різні. Бо сповнені у своєму змісті різними ідеями, різними пережиттями. Фарисей, який є затьмарений, засліплений своєю гординою, бачить себе. Бачить себе як того, хто виконує свій обов'язок. Бо фарисеї це були ті люди, які дотримувалися Божого закону, приписів Мойсеєвих. І він це робив. Він себе немов ухваляє перед Богом, оправдує, що я це виконую. Але, незважаючи на це,
забуває про інші речі, які важливіші. Про те, що побожність чи виконування те, що Бог від мене вимагає, це є щось іншого. Це насамперед вияв Божої святості в нашому житті. Так як Бог нам всім заповів бути святими, так як Він є святий. Цього елементу у фарисеїв не було. Натомість митар, який також зайшов до храму, щоб бути з Богом, щоб з ним поспілкуватися, розуміє, що він недостойний цього. І каже: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Смирення. Смирення митра і горість фарисея – це є прототипи молитви до Бога. Наскільки ми важливо в нашому житті розуміти стосунки з Богом в порівнянні в нашому житті до відношень до ближніх наших рідних, також є необхідним аналіз нашого спілкування з Богом. Цікаво, що ця притча передається нам, Господь розказує нам, зі сторони Бога, який чує ці молитви, чує молитву фарисея і митаря. Це розкриває нам іншу сторону Божої любові, що Бог чує кожного з нас. Усі молитви, які ми до Бога заносимо, Бог і чує, і розуміє. Питання сьогодні, яке постає, мабуть, кожному з нас, як? Як правильно це зробити? Як правильно донести свої прохання до Бога, щоб Бог мене почув, виконав мої прохання? Смиренність митаря нам розкриває оцю перспективу. Перспективу шляху, на якому ми йдемо, щоб бути з Богом. Щоб відчути оцю радість Божої руки, яка торкається серця кожного з нас. У своєму житті в нас є різні моменти піднесення, коли нам добре, є впадку, коли нам є погано, ми їм зле. І ці моменти лише супроводжують нас певні почуття. Почуття, які дають настрій. Настрій щастя або нещастя. І ці спочуття є зумовлені певними обставинами, які є довкола нас. Ці певні обставини ми можемо контролювати з Богом. Ми можемо з Богом це приймати їх і з ними жити. Розуміння Божої любові в смерті є вкрай необхідним елементом для того, щоб це збагнути. Бо якщо ми розуміємо, ми віримо в те, що Бог мене любить, Він мені аж ніяк не бажає зла. І це правда, яка нас має вести в цьому житті до Бога. Коли ми приходимо до тайного покаяння, ми визнаємо свої провини, гріхи, подібні як той митар, і кажемо: «Боже, будь милостивий мені». І покаяння, яке переводить нас в майбутньому до зміни. До зміни, як Закхея, зміни життя. Пробувати щось змінити. Не біймося мінятися. Не біймося бути іншими. Не біймося взяти частинку Євангелії свого життя і нею жити щоденно. Це є наш шлях, шлях до спасіння кожного з нас. Нехай сьогоднішня спільна молитва і наша участь тут у храмі, на цій літургії, дасть нам у вірі силу, що ми, Божі діти, є люблені ним. Що Бог
чує кожного з нас, кожне наше прохання. І у своєму смиренні признаємо, визнаємо свої немочі. Бо тільки з Богом ми можемо все подолати. Тільки Бог може дати нам силу перебути ці всі злі моменти і стати на путь, яка веде нас до спасіння. Молімося спільно, щоб Господь Бог всі нас повадив в цьому житті з бажанням, виявом Божої любові і свідчення Його Євангелії у цьому житті повсякчасно. Амінь.